13:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. У Старокостянтинові відкрився Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Про це розповів автор ідеї, голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий. За його словами, подібного закладу у місті та районі до цього не існувало. Розрахований проект на 5 років. Відсьогодні у Старокостянтинові у районній бібліотеці діятиме Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Його мета – об'єднати громаду, навчити проєктному менеджменту і створити таке місце, яке би допомагало сконцентрувати в собі різні ідеї та допомогти у реалізації цих ідей в Старокостянтинові і в Старокостянтинському районі. На відкриття центру прийшли 50 чоловік. 40 з них – молоді люди віком до 20 років. Ми робили такий розрахунок в основному на молодь, тому що молодь найбільше швидко схоплює такі от нові знання, нові ідеї, нові проекти і найкраще їх реалізовує. Начальник відділу культури Старокостянтинівської РДА Анжеліка Дмитрашко вважає, що молодь – та рушійна сила, котра дозволяє розвиватися суспільству. Культура Старокостянтинівщини потребує активного розвитку і великих змін. І вони, мабуть, вже розпочинають свою дію, і ми долучаємо молодь, долучаємо представників влади, бізнесу до активної участі. Діалог, який має бути перетворений в суттєву реальність. Активіст Анна Хохлова переконана, подібні проекти необхідно втілювати у життя у невеликих містечках. У нас є потреба в місті, у нас є молодь, яку треба розвивати, громада, яку треба розвивати. Зараз якраз умови такі для розвитку в світі, в Україні, коли розвиток йде не за великими підприємствами, а саме до людей вертається все. Можливість працювати віддалено створює умови для того, щоб люди залишалися в своїх містах. Саме в Старокостянтинові ми робимо агенцію змін для того, щоб розвивати наших людей. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». $156 000 зібрали прихожани місцевого католицького собору на статую Діви Марії, яку відкрили в Красилові. Про це розповіла красилівський міський голова Ніла Островська. За її словами, міська влада надала місце під скульптуру на центральній площі міста. У подальшому навколо статуї планують висадити квіти. Подробиці далі у сюжеті. Мешканка Красилова Марія Івінська, котра прийшла на відкриття скульптури, вважає Діву Марію однією для всіх конфесій. Ми дуже раді, ми дуже щасливі, що дожили до такої пори, що можемо так спокійно прийти тут і що бачимо, образ побачимо нашої Матері Божої, Божої Матері, яка царює по всьому світі. Гроші на статую Діви Марії прихожани збирали впродовж 2 років, каже настоятель парафії Римо-католицької церкви отець Матвій Сиборський. Кошти ми збирали у парафіян, також для інших простих людей, може кожен мусить скласти свою пожертву. Ми назбирали, для мене це диво, тому що у нас немає олігархів, мільярдерів, люди приносили по 10 гривень, 100 гривень. На створення скульптури пішло 6 місяців, розповідає автор, львівський скульптор Роман Кекта. Десь так подальшому склалося, що цей ескіз був розглянутий і на міській раді, і ухвалений, і з Божою поміччю була створена така от скульптура. Це є апокаліптична Мадонна. Образ жінки в образотворчому мистецтві якраз в такому ракурсі зображається з такою, власне, символікою сонця та місяця. Є оця дуальність добра і зла, є оця тривога, яка передана через оці грані, через оці площини. Красилівський міський голова Ніла Островська відкриття скульптури вважає історичною подією для міста. Ми, звичайно, були дуже раді і це місце вибрали разом з депутатами. І надіємося, що це дійсно буде покров Пресвятої Богородиці для всіх жителів, для нашої громади. Звичайно, ми облагородили це місце, ми хочемо, щоб воно було якнайкраще. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр».
Проект «Булінг без рожевих окулярів» стартував сьогодні у Хмельницькому. На першому етапі акції відбудеться серія анонімних опитувань серед школярів міста, розповідає заступник голови молодіжної громадської ради з учнівських питань Мирослава Деліта. Цю акцію ми поширюємо на дітей всього шкільного віку, тобто з 1 по 11 клас. Просто ми розробили різні опитування для молодших школярів і для старших школярів. Наприкінці травня відбудеться круглий стіл, де презентуватимуть результати опитувань, каже Мирослава Деліта. Діти заповнюють анонімні анкети, які згодом аналізує соціальна агенція «Марто». Згодом вони складають рейтинг міста, і ми влаштовуємо круглий стіл для директорів шкіл, для батьків, для голів батьківського комітету та для учнів, на якому буде презентовано власне результати цього опитування. З початку наступного року ми запускаємо ряд заходів в школах. Це є бесіди з психологами, соціальними педагогами, перегляд тематичних фільмів, які спрямовані на зниження рівня булінгу серед школярів міста. Фруктові дерева після затяжних дощів та холодів треба рятувати від грибкових хвороб, каже садівник з 30-річним досвідом Сергій Ремізовський з Хмельницького. За його словами, найбільше цієї весни постраждали і кісточкові – абрикоси, персики та деякі сорти вишень. Як зберегти, бодай, частину врожаю фруктів та що слід робити для профілактики грибкових захворювань, ми запитали в садівника. Щоденно я отримую близько 20-25 дзвінків з різних місць. Дуже велика кількість людей жаліється саме на хвороби цього року. Цей рік був дуже незвичайний по погодних умовах. Дуже велика кількість опадів, холодна погода достатня, яка спричинила розвиток дуже великої кількості хвороб. Але найбільше шкодить абрикосам – це маніліальний опік і персикам – кучерявість листя. Так виглядають маніальні опіки на деревах. Садівник каже, інколи їх плутають з обмороженими листками чи гілками і радить уражені частини гілля обрізати аж до живого місця. Зав'язі плодів, якої цього року на кісточкових рясно, Сергій Ремізовський каже не шкодувати, бо від хворого листка може заразитися все дерево. Всі надіялися, що ось воно, нарешті ми поїмо тих абрикосів і побачили, що щось трапилось з деревами. Ті глички, які цвіли, почали засихати, і зараз вже практично всі стоять чорні. Це там, де не оброблялося, не захищалося попередньо. Обробляти абрикоси засобами захисту від грибкових хвороб треба перед цвітінням, бо саме в цей період, каже Сергій Ремізовський, дерева можуть уразити грибки. Ті люди, які, незважаючи кожен рік, робили обробки профілактично, тільки по факту хвороби, а в профілактичних цілях. Ті цей рік будуть мати абрикоси. За словами садівника, у персиків найпоширеніша хвороба від надмірної вологості та низької температури – кучерявість листя. Ці дерева він радить обробляти препаратами з вмістом міді ще восени. Друга обробка – навесні або ще й взимку за середньодобової температури плюс 3-5 градусів. Наступна обробка має бути перед цвітінням. Ну, зазвичай в нас перед цвітінням погода відносно прохолодна. І найбільш добре в цей час діє препарат, який є хорус. Садівник показує уражені хворобами вишневі дерева. За його словами, половина сортів вишенці її весни також мають маніальні опіки. Зараз треба всі гілочки, які мають ознаку зав'ядання, всі вирізати до живої гілочки. Перед цвітінням хорус. Але після цвітіння обробіть такі препаратами, як СКОР і Топсін-М. Стосується обробка від грибкових хвороб і яблук та груш. Світлана Поробок, новини, Поділля Центр. ...234 юнаки та 21 дівчина змагаються на чемпіонаті області з пожежно-прикладного спорту в Хмельницькому. Вони представляють усі райони та міста області. Вік учасників – від 13 до 18 років. Змагаються вони в трьох вікових категоріях. Про перебіг змагань – дивіться далі. Увага! Рух! –
вибираємо найкращих 12 чоловік, які будуть виступати 1 липня за збірну команду Хмельницької області на чемпіонаті України з пожежно-рятувального спорту в місті Харкові. В цьому році збірна команда Хмельницької області тренує рекордсмен світу, заслужений майстер спорту України з пожежно-рятувального спорту майор Голомговський. Я думаю, що результати нас значно покращаться і ми вийдемо на передові показники. Вони будуть проводити тренування на даній спортивній базі, так як чемпіонат України, який впереді нас очікує, буде також на відкритій території, це буде відкритий стадіон, і умови будуть максимально наближені до тих умов, які будуть представлені на чемпіонаті України. Це була остання інформація цього випуску. Наступне дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!